Жнивують під снарядами окупантів. На Дніпропетровщині аграрії розпочали збір ранніх зернових культур. Роботи йдуть у всіх районах області. На Криворіжжі комбайнери працюють в умовах, наближених до фронтових, під ворожими обстрілами. Кажуть, рашисти прицільно б'ють по полях з різних боків, аби завдати найбільшої шкоди та унеможливити гасіння пожежі. Тому їхнє завдання – скосити поля якнайшвидше і з найменшими втратами. Жнива стартували у 7 районах Дніпропетровщини. Нині збирають ячмінь, пшеницю, ріпак та горох, говорять в обласній військовій адміністрації. Першими виїхали на поля комбайнери в Нікопольському районі. Жнивують зараз і на Криворіжжі. Зокрема, активно йдуть роботи у Гречано-Подільській громаді. Усе за графіком, кажуть сільгоспвиробники. Пальне є, фахівці також. Щоправда, через неможливість працювати вночі, намагаються максимально використати світовий день. Прийшли жниво, почали косити, не дивлячись на обстановку в країні. Треба працювати, треба косити, тому що хліб треба вбирати, якщо не буде хліба, взагалі буде погано. Робимо свою роботу. У Криворізькій районній військовій адміністрації зазначають, завдання номер один – зібрати врожай ранніх зернових якнайшвидше. Бо окупанти щодня намагаються завдати аграріям шкоди. Наразі через обстріли запальними снарядами вже згоріли понад 260 гектарів у 3 громадах району. Рашисти гадять прицільно по ланах з різних боків, аби унеможливити гасіння пожежі. Вони навмисно підпалюють наші хліба і навмисно цілять, тому що, якби, я ж повторюсь, разовий перельот був, його можна локалізувати. А так вони з 3 різних куточків поля, і воно загорається, трактор не заїжджає, він не може заїхати, вітер, полум'я більше 3 метрів, воно згорає саме миттє. Проте обстріли не лякають комбайнерів. Люди говорять, мають подбати про продовольчу безпеку області та країни. ЗСУ роблять свою справу, а фермери – свою. Наповну жнивують і на одному з аграрних підприємств Дніпровського району. Там зараз збирають озимий ячмінь, якого засіяли 100 гектарів. Це наші сподівання, це наше життя, тому що ми живемо цим, ми для цього рік цілий працюємо, щоб отримати той врожай, на який сподіваємося. На полях працюють щоденно по 12-14 годин на сучасних потужних комбайнах, які обладнані кондиціонерами і мають датчики врожайності. Тож у кабіні, каже комбайнер з майже 35-річним стажем Сергій Юрчишин, міркуєш лише про те, як краще зробити свою справу. Зимі ячмінів збираємо зараз. Будемо далі пшеницю, що дозріває, і будемо пшеницю обирати. Наша задача, яка задача? Треба обрати швидко, без потерь, і все нормально буде, я думаю. Трохи згодом аграрії області збиратимуть жито, овес та гречку, восени – кукурудзу та соняшник. Загалом працюватимуть на майже 2 мільйонах гектарів полів. Завершити всі роботи планують на початку грудня. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».